Сьогодні ми з вами поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Lucky Seed. На оригінальній упаковці від компанії Lucky Seed вказано назва томату King F1, кількість насіння в упаковці, маса 1000, партія, дата пакування, схожість, сортова чистота. Також насіння відповідає ДСТУ, оброблено тірамом. З іншої сторони упаковки вказано застереження щодо використання насіння та інформація щодо постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.